Біологічний факультет, інженерно-технічний, хімічний та факультет суспільних наук уже активно беруть участь у наданні публічних послуг. Зокрема, йдеться про консультацію у відповідних галузях, проведення тренінгів та семінарів. Спеціалісти вузу давали консультації щодо порід та дерев та місця їхньої висадки в Ужгороді. Інші моніторили роботу транспорту. Їх мало. Кожен факультет може знайти якісь свої прикладні дослідження по тій чи іншій темі. І цього не вистачає і вузам. Практичної площини втілення проєктів, прикладні проєкти, так як за кордоном це робиться. Ефективно використовують практику публічних послуг у Штатах. Ми вивчили багато уроків цієї співпраці, і я сподіваюся, що ви теж. Надання публічних послуг вигідно не лише для тих, хто їх надає, а й тих, хто їх отримує. Університет Джорджія нараховує близько 30 тисяч студентів, тому надання публічних послуг активно розвивається і в нашому університеті, представлено окремими відділеннями. У межах проекту студенти створили свою асоціацію випускників УЖНУ програми «Відкритий світ», які також змогли відвідати Сполучені Штати. Тим самим ознайомитися з роботою публічних послуг, адже і в Україні достатньо сфер, де досвід фахівців вузу потрібний. Зараз у нас є, як ви знаєте, процес децентралізації, переформуються органи влади, створюються об'єднані територіальні громади. І я думаю, що працівникам цих об'єднаних територіальних громад інколи не дуже вистачає досвіду в державному управлінні. Так, тобто університет може проводити тренінги, навчання для державних службовців. На думку Володимира Хименця, про взаємодію між експертами вишу та органами державної влади потрібно звітуватися щомісяця чи щоквартально. Є такі речі, які нам треба якраз висвітлювати і казати, що у нас є власні потреби, ми надаємо громаді Ужгорода такі послуги, а потребуємо від органів місцевого самоврядування такі, скажімо, послуги, які би якраз мало би надавати, скажімо, наш муніципалітет чи обласна державна адміністрація. Так само є якісь послуги, які надаються університетом і що потребує університет від місцевих громад. Основною метою проекту є обмін досвідом із американськими експертами та створення рекомендацій для Міністерства освіти і науки України та іншим вишам стосовно впровадження практики публічних послуг.